пустеля Сахара. Найспекотніше місце у світі. Вона займає третину всього африканського континенту. Її територія збільшується зі швидкістю 10 кілометрів на рік, знищуючи місцеву флору та фауну. 21 африканська країна об'єдналися, щоб зупинити розростання Сахари і запобігти екологічній катастрофі. Вони започаткували грандіозний проєкт – будівництво Великої зеленої стіни. Це насадження дерев завширшки 16 кілометрів і завдовжки майже 8 тисяч кілометрів пройде крізь 11 країн – від Сенегалу до Джибуті. Проєкт вартістю 8 мільярдів доларів планують закінчити до 2030 року. Наразі стіна готова на 15%, але результати вже помітні. Якщо докласти спільних зусиль, то і пустеля розквітне.